Свято краси та грації, так організатори охарактеризували змагання з художньої гімнастики «Золота осінь». Зокрема, Марина Болба тішиться, що у нашій області з кожним днем все більше розвивається цей грандіозний вид спорту. Саме це й допомогло в організації такого престижного турніру, каже Марина. Останні роки, кажу, ми багато відкрили відділень, ми хочемо рости, розвиватись. На всій Україні вже нас знають, знають наш турнір. Сьогодні стільки в нас представників. І цьогоріч він проходить під егідою Федерації гімнастики України. І нам прислали збірні з України, які сьогодні будуть виступати у нас на килимі. Серед цілої плеяди спортсменок намагалися достойно представити Рівненщину і наші гімнастки. Наприклад, Богдана Мельник уже 8 років займається художньою гімнастикою. Тому досвідчена не по рокам спортсменка серйозно налаштовується на подібні турніри. Кожен старт – це ступенька рости і далі. Не менш критично віднеслася до свого виступу на турнірі ще одна рівненська спортсменка Каріна Нідашковська. Я оцінила так, що я могла зробити краще, але так стало, що трохи не все зробила. Я ставила цілі перед собою, щоб зробити все чисто, без втрат. Юна гімнастка зі Львова Софія Засадіна вже вдруге приймає участь у турнірі «Золота осінь». Відтак, дівчина розуміє усю відповідальність перед такими виступами. Я вже їздила на багато змагань за кордоном. Завітав до Рівного на турнір і відомий український журналіст, головний редактор журналу «Футбол» Артем Франков. Він сьогодні вболівав за свою доньку, яка уже 5 років займається художньою гімнастикою. У неї, слава Богу, хороші дані, не знаю. Я би не хотів, звісно, здіватися над своїм дитином і требувати, щоб вона стала професіональним спортсменом. Якщо вже папа не виходить як спортсмен, папа тільки пише про спорт, то чому б дитину, собственно, не стати дійсно хорошою гімнасткою? Турнір з художньої гімнастики тривав у Рівному 3 дні. По завершенню усіх спортсменів нагородили. Організатори ж впевнені, подібні престижні змагання будуть відкривати майбутніх зірок цього виду спорту. Павло Невесенко, випуск новин.